Аварія в Кривому Розі сталася на перехресті вулиць Металургів і Героїв АТО. Зіткнулися три машини. Легковик з двома людьми, маршрутка з 24 пасажирами та автобус, що віз трьох співробітників одного з місцевих підприємств. ДТП на місці забрала життя 8 людей. Ще 15 у лікарні, 4 у дуже важкому стані, а 2 у критичному. Що сталося на дорозі, у поліції можуть сказати поки попередньо. Попередньо водій автомобіля Mazda 50-го року народження виїжджав з другорядної, після чого вже стало зіткнення на головній дорозі з мікроавтобусом і після чого вже було зіткнення з самим автобусом. За словами очевидців, легковик не пропустив маршрутку. У результаті сталося зіткнення, через яке її відкинуло на інший пасажирський транспорт. Останній був майже порожнім, бо машина тільки їхала за зміною робітників. Водій Мазди затриманий, з ним проводять слідчі дії. Травмований пасажир, що також їхав у легковику. У мерії Кривого Рогу повідомили швидкість, із якою їхав мікроавтобус. Це менше 50 км на годину. За даними поліції, усі загиблі їхали саме в маршрутці. 18 квітня в Кривому Розі оголосили жалобу. За загиблими розважальні заходи в місті відмінені.